Це CNN, здається, публікували. Розумієте, це ну, є аналітики, які мають якісь вихідні дані, плюс мають певну інформацію. Це ж ЗМІ посилаються на джерела, це не просто їхні судження, а джерела, які мають доступ до певної розвідувальної інформації, даних, як відкритих, так і закритих. Оцінюють сукупності всі фактори, які є на сьогоднішній день на полі бою, на фронті, потенціал армій обох, тобто потенціал сил Росії, агресора, потенціал сил України, в яких умовах знаходяться, які бої, як довго зможуть російські війська наступати, як швидко українські сили зможуть підготуватись до наступного етапу наступальних дій. Суспільно-політична обстановка, як в Росії, так і на Заході, вибори і так далі. Цілий комплекс факторів оцінюється і робляться певні прогнози і висновки. Але ну, глобально можна сказати, що так, війна може ще тривати 2 роки. Але у війні бувають такі випадки, коли, знаєте, як Перша світова війна, вона просто взяла і закінчилась. І німці попросили підписати перемир'я, так, в тому вагоні. Хоча, дивіться, ситуація для них складалася непогано, у них зникла проблема на Східному фронті. В Росії сталася революція чи переворот большевістський, і Росія вийшла із війни, і їм мало би стати легше. Вони отримали доступ до України, тоді до ресурсів, австрійські, німецькі офіцери і так далі. Тобто це є такі фактори, є фактори чорних лебедів, які спрогнозувати вкрай важко. Ми бачили фактор Пригожина. Вдався би його бунт, і ситуація могла би змінитися дещо або не змінитися. Ну, тобто, але принаймні якась нестабільність би в Росії виникла, якою безумовно наші сили скористались би цим вікном можливостей на полі бою, доки там би оговтались, пройшли би зміни, якісь перестановки і так далі. Тому це прогнози. Вони базуються не на пустому місці, це я точно можу сказати. Вони базуються на аналітиці, але вони є доволі умовні. Я от Тут був сплеск активності довкола публікації Financial Times, так, минулого тижня наприкінці, що Росія знову може піти на Київ влітку. І мене питали, я кажу, знаєте, ще до літа далеко, в тому сенсі, що ще майже півроку. І слухайте, спрогнозувати, чи буде ударне угруповання російських військ на кордоні з Україною кількості 100 тисяч з північно-східного флангу, чи не буде, наразі його немає. Це те, що можна точно констатувати. А як буде через півроку, в якій ситуації, як ворог себе поведе, які в нього плани, ну це можна знати, хіба що тільки дивлячись на якісь цілком таємні секретні плани, які вже затверджені. Хоча я думаю, що і у Путіна ще нічого не затверджено, він ще сам не знає. Взагалі це цікаво насправді, тому що башкири мають таку історію і традицію, вони доволі таки давно, вони хотіли зберегти власну незалежність, автономію, і вони фактично були придушені. І вони хотіли зберегти певний автономний статус, але тоді, коли утворювався Радянський Союз, їх туди теж загнали. Тобто, це цікаво. У них є історія і традиція, тому це такий народ насправді. Там неспокійно, і особливість цих протестів в тому, що доходить до зіткнень з їхніми ОМОНовцями там на території Росії, де не кожен протест таким закінчується. Бо більшість у них так там взяли організаторів, прийшли потіхом у ФСБ. Там всі забрали кудись, вивезли і все. І там і потім хто адмінарештом, а кому і роки там тюрми десь в інших місцях. Але ці процеси вони, мені здається, будуть наростати. Чому? Тому що справа в тому, що коли виникає певна суспільна нестабільність на тлі того, що йде війна, вони несуть втрати, як би там не було, люди, економічні всі, люди починають шукати способи, як це вирішити. Ну, як це вирішити? Так, давайте згадаємо, що ми взагалі-то Башкортостан, ми республіка, яка має тривалу традицію боротьби за власні права і свободу. По-друге, давайте все ж таки згадаємо, що ми тут на своїй землі, протест же з чого виник? З того, що башкіри сказали, що з їхніми інтересами не рахуються, як з корінним народом. Це дуже цікавий момент. Приклад для інших, для Якутії, для Карелів, для народів Кавказу, Татарстану, для багатьох інших. І це, про що це свідчить? Це свідчить про те, що Путін і Кремль, вони одержимі війною проти України, протистоянням Заходу.
І вони дещо іноді втрачають контроль над ситуацією, яка є всередині. Та над тими проблемами, які є. Звичайно, що це не означає, що в короткостроковій перспективі воно все підніме і будуть бунти по всій Росії. Але іскри запущені. А якщо іскри запущені, то що можна сказати, коли полум'я з'явиться? А тут уже як з фактором з Пригожиним. Іскра була, а потім раз і полум'я. Так само може бути і тут. Просто такі події, точну дату їх настання, там процеси, обсяги, масштаби, прогнозувати важко. Але певне зерно до цього там уже закладено. Просто це не так швидко, як би нам хотілося. Справа в тому, що я вам хочу нагадати, абсолютно серйозно Росія думає про те, що на якомусь етапі Україна спільно з британцями і французами може висадити десант на узбережжі якраз Євпаторії. Це абсолютно, ці плани походять, і ця історична травма походить з 1854 року, коли в часи Кримської війни англійці, французи і турки тоді висадилися, ну, османи висадилися в районі Євпаторії і успішно, а потім потопили Чорноморський флот. І вони реально остерігаються того, що з українського боку на якомусь етапі може бути цей десант. І тому це пояснює те, що вони роблять в районі Євпаторії, це вони роблять друге. Вперше вони зробили, коли ще раніше, фактично з кінця 22-го року почали, як тільки наші сили звільнили Херсон. А потім же ж цього року, вибачте, минулого року була масштабна буря, шторм, і він змив це все. Ну і зараз вони намагаються це відновити. Це другий момент, плюс є ще один фактор. Вони будуть будувати багато і активно, тому що багато коштів на це виділяється з російського бюджету. Ну і звичайно, що я думаю, є підрядників багато, які хочуть там будувати, де треба і де не треба. Тому це так само. Але ви ж бачите, що тренди такі і тенденції, що британці все активніше залучаються в допомогу Україні. Вони відверто говорять про те, що це морська коаліція і підтримка наших спроможностей. Саме Storm Shadow британські летіли на штаб-квартиру Чорноморського флоту Росії в Севастополі. І дуже багато таких аспектів. І так, я б, до речі, не виключав, що колись на якомусь етапі наш інтернаціональний легіон морської піхоти поповниться громадянами Британії, можливо, Франції і інших. Це не будуть британські війська, це просто буде поповнення інтернаціонального легіону України, Збройних сил. Що, в принципі, ніколи не дасть Росії можливостей звинуватити в тому, що Британія або якась інша країна веде пряму агресію проти них, чи вступила у війну.